землею було закидано для нас невідомими раніше вибухонебезпечними предметами. Вже пізніше в інтернеті ми прочитали, що це протитанкові касетні міни, які повинні взривати днище в танках. Але подивіться, хоч ви хоч один танк бачите, якщо десь колись один проїде по дорозі, і то ми його взагалі вже давно танків бачили на нашій території. І вони дають дуже величезні розрушення. От зараз, ви бачите, хата, оця касетна бомба, вона зривалась коло неї. Черепицю. Це був самий страшний день. Он. Ви йдете? Так. Тату, ви йдете, подивитесь, що тут. Я так і не убирала, нічого не складала. Все, непригодно, жити тут не можна. Найстрашніше було, коли взірвалася кухня. Найстрашніше. А пожару стільки було, оце все вокруг горіло, все вокруг горіло. По 3-4 взрива на одному місці. Стовби дима, огонь. Ну, таке впечатлення, що в аду були. Кожні 5-10 минут взрив. 5-10 минут взрив. Ви дивіться ось хату. Ось, бачите? Це ж теж. Он, зайдіть туди, якщо хочете, під забор ви її лучше сніть. Там же теж таке саме проникновення, як і в мене. Повністю вибито вікна, двері, хата повністю. А цю хату ми врятувати не змогли. А зараз побачите жителі, ну, власники у Львові. А подивіться, що залишилось від хати. Це просто життя.